Доброго вечора. Наш ефір продовжує пряма лінія. Сьогодні говоримо про освіту Івано-Франківська. Гості студії – директор департаменту освіти виконавчого комітету міської ради Ігор Смаль. Вітаю вас. Та його заступниця Мар'яна Продан. Вітаю вас. Нагадую, телефон студії 55-21-00. Телефонуйте і долучайтеся до нашої розмови. Панове, хочу почати із фінансів. Скільки цьогоріч передбачено коштів на фінансування освіти міста? Ну, взагалі, я хочу зазначити, що вже минулого року стався певний прорив у фінансуванні освітянської сфери, і лише на капітальні ремонти було виділено понад 8 мільйонів гривень. Що стосується цього року, то міська влада, яка свідома того, що сфера освітянська є надзвичайно важливою, виділила близько 10 мільйонів гривень на капітальні ремонти. Окрім того, є ще близько 3 мільйонів, які виділені на поточні ремонти. Тому ну, ми надіємося, що зможемо підігнати значною мірою ті недоліки, які є, скажімо, у сфері освітянській. Єдине, що в усіх сферах, в тому числі і у ремонтах, ми вчимося працювати у системі ProZorro. До пороги закупівлі 50 тисяч. Все, що поверх, має йти через аукціон. Як це буде відбуватися, які гравці прийдуть до нас, покаже час. Власне, пріоритет вже визначили. Куди саме, які заклади, на що будете витрачати кошти? Де найбільші проблеми? Є такі попередні розклади своєрідні. По-перше, виділяються кошти на ті об'єкти, які потребують першочергового покращення. Мова йде про ремонт дахів, скажімо, як школа номер 22. Пріоритетом є спорудження спортивної інфраструктури і кілька спортивних майданчиків, ми маємо надію, з'являться цього року у нашому місті. Окрім того, значна увага енергозбереженню і буде продовжена робота по заміні старих вікон і дверей, насамперед у дитячих садочках, оскільки саме маленькі мешканці міста мають відчувати і турботу старших, і комфорт, який забезпечує ну, таке нормальне, комфортне перебування у закладі. Окрім того, окрема програма по ремонту тирів, оскільки про це говорено неодноразово і навіть розроблена програма військово-патріотичного виховання. І одним із пунктів цієї програми є саме відтворення тієї інфраструктури, яка дозволяє учням займатися різними такими видами спорту. Це стрільба із пневматики, гвинтівка, пістолет, ну і тому подібне. Ну і, звичайно, увага приділятиметься благоустрою територій як садочків, так і шкільних закладів. Наприкінці минулого року міський голова вже вкотре їхав із гуманітарною допомогою на схід. Знаю, що долучилися також франківські батьки разом із дошкільнятами. Власне, що везли, як збирали, як це було, розкажіть, будь ласка. Десь в грудні місяці до нас звернувся військовий комендант міста Попасна з тим, щоб ми десь долучилися допомогти дошкільному навчальному закладу номер 3 «Ромашка» цього містечка з тим, що його розбомбили перед тим були. Ну, під час обстрілів він досить так постраждав, був суттєво. Зголосилися всі садочки. Переважно це були садочки міста. На базі 10-го садочка Катруся, велика подяка завідувачці цього садочку, бо вона взяла на себе фактичну місію організатора
Звозили теплі речі, це були і шкарпеточки, це були методичні посібники, це були книжечки, меблі, це були комплекти меблів, це були ліжечка, столики, солодощі, долучилися підприємці. Треба відзначити батьків, що навіть такі вразливі пільгові категорії відмовлялися від подарунків, зважаючи на те, що десь, напевно, в Попасній це потрібніше. В зв'язку з тим, що міський голова збирався їхати в Волноваху, він зголосився заїхати в місто Попасний і завести ці подарунки для дітей. От. І нещодавно до нас прийшла така гарна відповідь. Записано відеозвернення було від дітей цього садочка, тому що вони були досить так приємно вражені, що так швидко відгукнулися на їхні прохання допомогти. Передали нам власноруч зроблені роботи дітей. Ну і десь ми, напевно, будемо тримати такий зв'язок з тим садочком і надалі. Я пропоную подивитися матеріал, як це було, і, власне, і це відеозвернення. Привіт від дітей із Донбасу. Малеча із дошкільного закладу «Ромашка» міста Попасна передала подарунки франківській дітворі. Діти власноруч виготовили листівки, картини та яскраві аплікації. Кожен подарунок підписали словами подяки. Нагадаємо, наприкінці минулого року міська влада відвідала дошкільний заклад Попасної. Дитсадку привезли гуманітарну допомогу, яку збирали франківські дітлахи разом із батьками. Було зібрано дуже багато різних речей, починаючи від меблів для садочка, а це ліжечка, це столики, стільчики, закінчуючи іграшками, солодощами і всім іншим. Я вже якось говорив, але це варте повторювання і наслідування. Батьки, які вводять дітей до садочків, при тому батьки, які належать до категорії малозабезпечених, вони віддавали подарунки, які планувалися їхнім дітям, для того, щоб ці подарунки були довезені, доправлені до дітей із Попасної. І десь в районі Святого Миколая перед Новим роком міський голова разом із своїм заступником передали це все у Попасну. І керівники міста, і завідувач садочком, і військовий комендант були вражені тим, скільки всього було доправлено. Маленькі луганчани із відповіддю не забарилися. Діти записали відеозвернення для франківських дошкільнят і розповіли трішки про себе. Шановні колеги, і всі-всі-всі, хто долучився до збору допомоги, вас вітає дитячий садок «Ромашка». Ми дуже вдячні вам за всі ті подарунки, за величезну допомогу і в ці новорічні різдвяні свята. Бажаємо вам міцного здоров'я, добробуту, затишку, злагоди в ваших оселях. І нехай нарешті в нашій Україні запанує мир. Слова подяки вам хочуть виказати і наші діточки. Слава Богу на небесах, мир вам, добрі люди, радійте, веселіться, бо Христос народився. Нехай на світі добро завітає, бідність пропаде, щастя засяє. Добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я. Я вже щастя, долі, добра в хаті і на полі. Дошкільний заклад «Ромашка» зазнав значних руйнувань під час боїв 2014 року. Після звільнення міста від бойовиків місцеві взялися самотужки відновлювати дитсадок. За допомогою звернулися і до прикарпатців. Так зав'язалася дружба між дітьми зі Сходу і Заходу. Маю велике сподівання, що на цьому такий взаємний обмін не закінчиться. І ми вже готуємо таку своєрідну відповідь
для дітей із Попасної. Що це, я ще не знаю. Ми буквально вчора говорили із пані Надією Завойською про те, яким чином вони дадуть вже свою відповідь на таку подяку. Аби такі зв'язки і така дружба не була наслідком війни російсько-української, а була налагоджена, ну, скажімо, в мирний час, ми б не мали тих проблем, які зараз. Тобто ось така справжня, щира дружба, починаючи від дітей наших садочків. Тобто вони зараз вже розуміють, що Україна єдина, що є хтось далеко, хто про них думає, хто про них піклується. І ну, це найкращий варіант взаємопорозуміння Сходу і Заходу. Разом із подарунками мерія Попасної передала подяки міській владі та волонтерам. Наразі у департаменті освіти готують черговий сюрприз для дітей зі Сходу. Отже, пане Ігоре, що вже готують франківські школярі дошкільнята у відповідь? Ну, скажімо, ми домовилися, що відповідь буде достойна, але що саме, ну, це ще тримається в таємниці, щоб не розголошувати, як саме ми звернемося до наших маленьких колег і до старших колег, але ну, повірте, це буде гарна відповідь. Ми мали змогу побачити, як, в яких умовах навчаються діти на Сході. Тим не менше, нас у місті своїх проблем вистачає. Хочу запитати про дошкілля, власне, про благодійні внески. Які є, є багато нарікань, що не туди витрачаються кошти, зокрема, цього тижня мами Прикарпаття під час прес-конференції наголошували, що забагато коштів іде на миючі засоби, на інтернет і так далі. Власне, яка буде ваша відповідь на такі закиди? Перше, на чому хотілося б зупинитися, це те, що даному питанню приділяється дуже велика увага. Буквально позавчора була нарада із керівниками садочків, і це питання піднімалося. Ну, більше того, департаментом виданий наказ, який забороняє збирати кошти безпосередньо працівникам садочку, і це робиться лише через батьківську громаду. Тобто ніхто із вихователів, я вже не кажу за керівників, не має права збирати будь-які кошти. Тому я звертаюся зараз до батьків насамперед, до всіх наших глядачів. Якщо такі факти будуть, реагування буде миттєве і досить жорстке. Ми про це домовилися із керівниками наших садочків. Це перше. Друге, що стосується такої тієї хвилі, яку підняли певні громадські організації, окремі батьки, навіть сьогодні я підписував відповіді на питання на гарячу урядову лінію із такими ж запитаннями. І батьківські комітети, батьківські громади запевняють, що ніяких подібних зборів, поборів немає. Що це лише добровільні внески, ніхто нікого не примушує. І далі всі звіти про використання цих коштів оприлюднюються. Є інформація на сайті департаменту, з одного боку, з іншого боку, в кожному садочку, і в цьому мене запевнили керівники садочків, на інформаційних дошках вивішується щомісячний звіт про використання благодійних внесків. Взагалі, що стосується власне схеми, то у кожному садочку створена батьківська рада, а вже батьківська рада створює, або піклувальна рада створює благодійний фонд,
який, власне, і займається збором тих добровільних пожертв, які використовуються на першочергові потреби. Ну, і я хочу запевнити вкотре, що зловживань, якщо вони є, то ми їх будемо ліквідовувати, але як таких немає. Знову ж таки, в цьому мене позавчора запевнили керівники дитячих садочків. Ще одне болюче питання – шкільне харчування. Буде цьогоріч безкоштовне? Не буде? Теж це питання турбує громадськість Франківська. Що стосується харчування, то воно буде за схемою минулого року. Тобто безкоштовно харчуються діти пільгових категорій. Що стосується дітей, батьки яких не мають можливості оплачувати харчування, то вони звертаються із відповідним клопотанням до дирекції школи. Школа вивчає ситуацію, далі робить подання на департамент, і ми вже своїм наказом увільняємо таких батьків від сплати за харчування. Знову ж таки, як нас запевняють директори шкіл, всі батьки, які звертаються із подібними зверненнями, отримують позитивну відповідь. Тобто такого, як було раніше, вже не буде? Пільгові категорії безкоштовні, мало забезпечені, так, а загалом всі перші, так, четверті класи безкоштовно не будуть харчувати? Ну, так, так. Власне, зараз люди пишуть петицію, якщо вона набере достатню кількість голосів, буде розглянута? Можливо, буде позитивна відповідь? Ну, можливо, можливо, але, ну, по-перше, це вже думка, точніше, робота депутатського корпусу, це вже більше вони вирішують, це з одного боку. З іншого боку, ну, я хотів би просто сказати, що міський бюджет не є гумовим, не є безрозмірним. Навіть та ситуація, коли депутати міської ради прийняли першими в Україні рішення про те, що за кошти місцевого бюджету будуть робитися доплати вихователям дитячих садочків, бо влада просто в лапках забула про цю категорію працівників освітянської сфери. Про які кошти йдеться? Там чимала 80 мільйонів. 80 мільйонів. Власне, та децентралізація так звана закінчилась нічим. От, і Івано-Франківська міська рада фактично одна на всю Україну прийняла таке рішення, щоб доплачувати дошкільним працівникам дошкільних навчальних закладів до зарплати. Ці вже доплати вони відчують з цього місяця, так? Так, так, звичайно. Ці кошти розраховані на цілий рік? До вересня, оскільки з вересня вже буде субвенція. Тобто держава, уряд прийняли рішення, що працівники дитячих садочків будуть отримувати доплати з 1 вересня. Тобто оця часова, цей відрізок часовий із січня по вересень, він лишився за бортом. Власне, ще одне питання. Шкільні роздягальні, шкільні шавки у школах. Теж є петиція, щоправда, ще не набрала достатню кількість голосів. Як можна вирішити цю проблему у школах Івано-Франківська? Ну, я, чесно кажучи, не бачу в цьому ніякої проблеми великої, оскільки батьківські комітети, ну, скажімо, спрямовують свою увагу, в першу чергу, на забезпечення ось такого комфортного такого комфортного існування. І крім того, на меблі знову ж таки виділяються кошти, і при потребі міняються такі меблі, і діти отримують можливість, ну, скажімо, використовувати сучасні, гарні шафочки. Скажіть, будь ласка, панове, яка ситуація із електронною чергою у дошкільні заклади? Велика кількість дітей, скільки не потрапляє, і де будуть цього року будуватися садочки?
Власне, зараз на черзі відкриття Угорницького садочку. Вже міська рада прийняла рішення. Наступним буде Вовчинецький садочок і Крихівцях, так? Наскільки це розвантажить, власне, дошкільні заклади міста? По великому рахунку розвантажить, тому що, власне, вся нагрузка йде на ті центральні садочки. І в першу чергу Угорницький, наприклад, садочок, вони в першу чергу будуть перший рік приймати своїх дітей. От. І ті місця, я думаю, що там місця залишаться, ті місця, які залишаться, можуть і потрапляти і міські діти. Ви, пане Ігоре, говорили, що зараз вже вчитеся працювати із системою ProZorro. Власне, яка буде ситуація з тим же ж харчуванням? Чи не буде там зловживань? Бо тому що не завжди видно, хто бере участь у торгах, і вже потім кінцевий результат. Наскільки буде якісні, будуть продукти, якісне харчування? Ну, тут справді проблема, і дуже важко передбачити, чим це закінчиться. Ну, скажімо, у нас вже є ось така інформація. Скажімо, зараз вартість молока, яке закуповується у населення, коливається в межах 9 гривень, 9,50. На одному із аукціонів, здається, це Коломия, перемогу отримав підприємець, який виставив ціну 8 гривень. Ну, хто пояснить в цій ситуації, що це за молоко? Якщо приймається по 9 гривень навіть, а людина гарантує забезпечення молока по 8 гривень, то я не вірю у філантропію сьогодні. Аж ніяк. Ніхто не буде працювати собі у збиток. Тому як буде у нас, ну, будемо бачити. Дуже хотілося б, щоб у аукціоні не брали участі ось такі або фірми-одноденки, або бізнесмени, які свідомо грають на пониження лише з тим, аби зробити гіршою ситуацію, оскільки про це зараз всі говорять. Тому як буде у нас, ну, хотілося б, щоб ситуація була нормальною, хорошою. А хто це має фільтрувати? Розумієте, в тому то й річ, що закон так прописаний, що ми зобов'язані вибрати із аукціону того, ту пропозицію, яка є найдешевшою. Але це не означає якість. Ну, далеко, далеко не означає якості. І справді дуже часто, це навіть раніше вже, закінчилося тим, що переможець такого конкурсу далі відмовлявся від постачання продукції за тією ціною, яку сам і виставив. Ну, а що стосується контролю, ну його немає як такого. Тобто ми лише, вже дочекавшися дедлайну, відкриваємо всі пропозиції і з цих пропозицій вибираємо найменшу ціну. Тобто ми вже наслідки будемо мати, бачити найближчим часом. Так. Власне, таке ще запитання. Хочеться почути, що конкретно пріоритет, куди підуть кошти, які заклади будуть цього року ремонтуватися, де найгірша ситуація? По дитсадках, по школах. Угу. Ну, я просто боюся помилитися у номерах, але, скажімо, садочок ДНЗ номер 10 Катруся. Там будуть виконуватися великий обсяг робіт, який пов'язаний із благоустроєм території цього садочка. Далі виділяємо кошти на садочок номер 17. Це, здається, Ромашка. Там теж велика кількість таких проблемних моментів, будемо їх ліквідовувати. Тобто вони пов'язані із енергосистемою. Далі садочок номер 28. Там буде ремонтуватися плавальний басейн для діток. Далі садочок номер 27. Система опалення.
мінятиметься система опалення. Що стосується шкіл, то школа номер 12. Там ми будемо вже дороблювати роботи, які пов'язані із зливом води і тому подібне. Ну, і там ще проблема полягає у міжповерхових перекриттях. Вони будуть зміцнюватися, і така робота буде виконуватися. Школа номер 7 – це центральна школа міста. Це пам'ятка архітектури, там два корпуси, і обидва із них є проблемними. Тобто там пішли тріщини, досить значні тріщини у фундаменті. Тріщини. Це вже прорахували ціну питання, скільки це буде вартувати? Прораховано. Якщо говорити за перший корпус, то це близько 3 мільйонів. Якщо говорити за другий корпус, то це сума трошки менша, десь в районі 500-600 тисяч, але ну, кошти значні. Місто профінансує? Ну, так. Тобто є розуміння, є бачення того, що це безпека дітей. Тому ми робимо це. Далі школа номер 11. От з'ясувалося, що там схожа проблема. Є тріщина у стіновій конструкції. Будемо вивчати це питання, і при потребі, знову ж таки, кошти будуть виділені і для ремонту цього приміщення. Далі великий проєкт – це школа номер 6 в Опришівцях, яка пов'язана із, який пов'язаний із добудовою нового корпусу, який міститиме як навчальні класи для учнів, так і дитячий садочок. І ми десь маємо надію, що через якийсь час будемо говорити про навчально-виховний комплекс на базі 6-ї школи. Ну, скажімо, ще один великий проєкт на території Української гімназії номер 1. Там буде споруджено спортивний майданчик із штучним покриттям. А яка, власне, ситуація із безкоштовним перевезенням учнів? Адже вже не секрет, що міжміські перевезення підняли ціну. Як перевізники відносяться до цього питання? Не нарікають, возять? Чи будуть возити надалі? Що стосується даного питання, то, ну, як на мене, я дякую працівникам департаменту, які оперативно зреагували на це питання. Були вчасно замовлені учнівські квитки, які є основою для безкоштовного проїзду. Було віддруковано приблизно 20 тисяч нових учнівських квитків. Із них розійшлося близько 17 тисяч. Тут у нас ще такий запас своєрідний. Всі учні наших шкіл мають ці проїзні документи. Навіть більше того, цього року ми забезпечили безкоштовний проїзд майже 2,5 тисяч учнів професійно-технічних училищ, які отримують середню освіту. Тобто не всіх, а ті, які вчаться. Ми пішли на зустріч обласному ліцею і також забезпечили учнів цього закладу квитками і, відповідно, безкоштовним проїздом. Ну, але, ну, знову ж таки, скільки людей, стільки реакцій на подібну ситуацію, десь час від часу ми чуємо, що якийсь водій недобросовісний, десь там якось зреагував не зовсім адекватно, не зовсім розумно на дитину, яка їде у його маршрутці, ну, у його в лапках. Так, але таких випадків вже насправді менше, тому що це вже увійшло в звичне русло. І, власне, навіть ті школи, які вчаться в суботу, вони також мають безкоштовний приїзд. І порівняно з тим, як це спочатку сприймалося, зараз воно вже, як я кажу, увійшло в звичне русло. Все. Ще таке питання. Кадрова політика в директори шкіл, дошкільних закладів буде омолодження? Дуже, дуже хотіли б, щоб цей процес розпочався і успішно завершився. Передумови для цього є. Міська рада
прийняла необхідні документи, положення, які передбачають переведення керівників шкільних, дошкільних і позашкільних закладів на контрактну основу. Робиться, ну така вже своєрідна шліфовка цього документу, аби він був досконалим, аби відповідав потребам в першу чергу керівника навчального закладу. І такою першою спробою, і це буде буквально через якийсь тиждень, буде оголошення конкурсу на заміщення вакантної посади керівника школи-садочку номер 3. Тому власне, комісія вже формується. Вона фактично сформована. Сформована, так. Ми чекаємо приїзду міського голови, аби він підписав відповідне розпорядження. І вже після цього ми оголошуємо конкурс, там дається місяць на прийом документів, і після цього та ж комісія вже вибере кращих із кращих, хто подасть відповідні документи. Торік ми мали проблеми з підручниками для учнів 4-7 класів. Яка ситуація і, можливо, вже якісь прогнози на цей рік, аби убезпечити себе? Що стосується підручників, то тут ситуація така. На сьогодні ми вже маємо забезпеченість близько 80%. Це мова йде про 4-7 класи. Із проблемами, які пов'язані, знову ж таки, із тендерними закупівлями, ми двічі оголошували тендер. І двічі у ньому не взяло участь жодне видавництво, яке могло б постачати підручники. І далі, після того, як не відбулися ці торги, ми вже пішли на прямий зв'язок із окремими видавництвами. І за рахунок цих зв'язків нам вдалося, ну, фактично вирівняти ситуацію. Тут навіть можна сказати за таку досить цікаву, майже парадоксальну ситуацію. Одне із видавництв, з яким ми контактували, відмовилося від участі у тендері, а потім без будь-яких документів, без будь-яких домовленостей, навіть телефонних, видавництво просто надіслало на нашу адресу через нову пошту підручники. І далі вони вже не телефонують із проханням, аби ми взяли ці підручники. Вони готові чекати як завгодно довго на проплату, ну і тому подібне. Ну, скажімо, міський голова підтвердив те, що з часом ми зможемо заплатити 100 тисяч за ці підручники. І вже після цього забезпеченість виросте і десь досягне 85-90%. Власне, що хочеться почути з перших вуз плюси і мінуси, власне, цих тендерних закупівель. Люди вже навчені, будуть вчитися, бо тому що, як ви кажете, понад 50 тисяч – це вже потрібно брати участь у аукціоні. Проходять відповідні навчання? Звичайно, звичайно. Фахівці пройшли відповідну підготовку, вони працюють на майданчиках електронних, маю на увазі, вони формують замовлення, вони відбирають претендентів, ну і виконують всі інші необхідні процедури. Про проблеми, ну вже ми торкалися їх і сьогодні навіть, ну, одна з проблем – це добросовісність учасників таких аукціонів. І як воно буде? Ну, покаже час. Хотілося б, щоб це було просто, легко, доступно, бо справді система ProZorro створювалася для того, щоб кожен міг бачити, що це все чесно, що немає ніяких ні для кого преференцій, що ми робимо роботу, яка є таким своєрідним віддзеркаленням, скажімо, тих процесів, які відбуваються в усьому суспільстві. Івано-Франківськ має вже міста-побратими на сході, це і Попасна, і Волноваха. Чи готове місто прийняти таких дітей до обміну культурних досвідом і так далі? Власне, того літа до нас приїжджали діти з Волновахи в Лімницю.
Тоді ми приймали 30 дітей. І десь на такому рівні домовленостей, думаємо, що цього літа вони також до нас приїдуть. Ми навіть чекали і зараз зимою на свято, але... на Різдво, ну, але щось не вийшло у самих дітей, там, у сторони іншої. Тобто ми чекали цих дітей. Ми були готові їх прийняти. Ну, власне, може все ж таки відкрити нам секрет. Ви отримали і дипломи, і подяки. Наскільки, власне, сприйняли самі діти от цю відповідь дітей зі Сходу? І загалом, як зараз готуєтесь? Готуємо їм також відповідь. Думаю, що десь, напевно, цей садочок, власне, який збирав ці всі подарунки, 10-й наш Катруся, напевно, на базі цього садочка ми будемо готувати такий своєрідний відеопривіт тим дітям з Попасної. А що стосується літа, то навіть у нас, коли ми вперше побачили цих дітей, були певні сумніви. Ну, от нам здалося з першого разу, що діти не сприймуть Франківська, не сприймуть Лівницю, не сприймуть, ну, скажімо, нашу атмосферу і все. І, на щастя, ми помилилися дуже і дуже. Так, я їх зустрічала на вокзалі, у мене було повне відчуття такого розриву менталітетів. А потім, коли ми приїхали до них на відкриття, і коли почули ті пісні, ті привітання, ті монологи, які вони читають українською мовою, я була вражена. Після того поміняла кардинальну думку, і, власне, ми готові приймати цих діток. Панове, я вам дякую за цікаву розмову, дякую за те, що ви робите. Залишайтеся з Галичиною і гарного усім вечора.